На вулицю Гоголя, 66, заїхала важка техніка. Трактор та машина з причепом тут для того, аби вивезти ось це звалище гілок. Це звалище утворилося не так давно. У купу зібрали гілки, що падали під час злив та сильного вітру. Щоправда, підрядники закликають і самих містян бути більш охайними. Кажуть, варто було тільки-но утворитися звалищу гілок, як мешканці прилеглих будинків почали ще й зносити сміття. Наводимо порядок, як в місті. Бачите, як чисто стало. А самому приємно. Якщо б ще люди так, ну, не халатно відносились, а іменно по-людськи, щоб кожен не бросав там, де попало, а взагалі було б добре, було б чудово. Перед тим, як почати прибирання, райадміністрація влаштувала тендер, за результатами якого і обрали підрядника. Останній нині і виконує роботи. Основний договор по району вже виконано, це 1 560 000. З початку року вивезено більше, ніж 400 тонн гілля. У нас було по тендерах економія біля там 300 тисяч, і на 207 тисяч ми провели тендер, і зараз підписаний додатковий договір на 50 з лишнім тонн. Після вулиці Гоголя аналогічні роботи виконають і на Олександрівській та Благовіщенській. А зібране сміття утилізують на полігоні, з яким у підрядника укладений договір. Марина Клюєва, Володимир Кіт, телеканал Z.